У ніч проти понеділка у Дніпрі згоріла престижна іномарка. Кабріолет Volkswagen EOS був припаркований біля багатоповерхівки. Місцеві кажуть, спочатку почули якийсь хлопок, і вже за лічені хвилини авто німецького автопрому палало, немов сірник. Власники інших машин, які стояли поруч із Volkswagen, ризикували життям, але встигли відігнати транспорт на безпечну відстань. Після пожежі від легковика залишився лише каркас. Нині слідчі розглядають кілька версій надзвичайної події, серед них і підпал. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити після проведення експертизи.